І на сам кінець у фактах природа. На Миколаївщині посеред безводного степу зеленіє парк, закладений 130 років тому. Дуби в три обхвати, 20-метрові сосни і тополі, гігантські софори. Нині це один із успішних пізнавально-туристичних маршрутів краю. Репортаж із Миколаєва. Французький парк в українському степу. На зеленій оазі Миколаївщини понад 130 років зростають дуби, сосни, софори, кущі буску і жасмину. Загалом понад 30 видів дерев. Наприкінці позаминулого століття в центрі села Мостове місцевий поміщик Микола Ерделі заклав 28 гектарів ландшафтного парку. Кущі і квіти, які росли в парку, були висаджені у формі узорів. Так, наприклад, кущі буску було висаджено у формі квітки буску, а, наприклад, кущі жасміну було висаджено у формі півмісяця. Третину парку займав сад, про який нині нагадує лише стара 15-метрова груша, що досі плодоносить. Решту фруктових дерев замінили ялівцем. Від штучного озера залишилася ось ця галявина. Окраса парку – палац-замок в угорському стилі. За 130 років він майже не змінився, хоча фасади й арки доволі обшарпані. Нині тут найстаріша в районі школа з 5-метровими стелями та металевими пічками. Досить цікава архітектура і унікальність ще в тому, що в школі до цих пір у нас пічне опалення. Мостовський парк настільки довершений, що сучасні лісівники не порушують його композицію новими насадженнями. Втім, лише 2 роки тому мостівчани почали самі вивчати історію унікального місця і ділитися з нею туристами. Розповіді гідів доповнює настоятель 200-літнього храму, який відновили після більшовицької руйнації. У 61-му при Хрущові був закритий і зруйнований храм. Купола знімали, дзвони зняли, не знаємо, де вони є, порізали на метал. Торік Мостовський парк побачили перші 300 відвідувачів. Тепер тут готуються до нових гостей. Лісівники беруться прибирати сухі дерева, а директор школи обіцяє оновити фасад палацу. Олена Горяча, Олексій Уманський, Факти, АСТІВІ.